Відомий факт, що Закарпаття – багатонаціональний регіон. Його своєю батьківщиною брали угорці, румуни, словаки, білоруси, вірмени та роми. Але саме останні є найбільш проблемною категорією, особливо це стосується дітей. Кроком в напрямку подолання цієї проблеми – це є залучення до цієї роботи системи безоплатної правової допомоги. Дитині потрібно свідоцтво, якщо мама не має паспорта, свідоцтво не можна отримати паспорт, без паспорта не можна отримати свідоцтво. І саме завдяки системі безоплатної правової допомоги, вже коли до нас звертаються офіційно адвокати, які повноважені на представництво інтересів цих осіб, ми вирішуємо це питання. Це все повсякденна кропітка робота, яку ми робимо і будемо надалі вирішувати. За останнього офіційного перепису населення за 2001 рік в Закарпатті проживає понад 14 тисяч осіб, зокрема ромської національності. За даними медзакладів, їх понад 47 тисяч. Як інформує Оксана Філіпішина, на жаль, з такою категорією населення нема діалогу. При цьому відсутність паспорту у них варто в кожній конкретній ситуації вирішувати по-різному. Деякі представники ромських організацій і самі роми заявляли про те, що в залежності від ситуації, на превеликий жаль, їм виставляють різні суми, і це немалі суми. Є ситуації, коли не було первісного свідоцтва про народження і як наслідок немає паспорту, це один алгоритм дій. В інших випадках було колись свідоцтво про народження, але видано на території інших країн, і паспорт ніколи не отримувався, свідоцтво загубилося. Це інший алгоритм дій. Визначити основні проблеми отримання документів громадянства України і зібрались на нараді основні відомства. Це юстиція, уповноваження з прав людини та міграційна служба. Один із чинників, який має посприяти мінімізувати проблему безпаспортних громадян, у подальшому це отримання свідоцтва про народження безпосередньо у пологових будинках. Мама, яка визначилась з іменем дитини, виходить з пологу уже з документом. А для отримання паспорта громадянина України, якщо це стосується дитини, в неї в першу чергу має бути той важливий документ, про який ми говорили, це свідоцтво про народження. Це стосується і дорослих, тому значна частина нашої роботи буде пов'язана також з тим, що беззаперечно є ромське населення, яке не володіє достатньо державною мовою, яке, можливо, втратило документи і думає, що їх ніколи не було, тому ми будемо займатися в тому числі витребуванням документів за кордону. Більше того, в Україні понад 3 тисячі біженців, в тому числі з додатковим захистом, ще понад 5 тисяч шукачів статусу. При цьому відсоток їх визнання дуже низький. Тільки за минулий рік він сягає до 14. Непростою категорією населення є внутрішньопереміщені особи, надто батьки, які народили на непідконтрольній території, і які для отримання українських документів мають потрапити на мирну територію. Треба отримувати перепустку, стояти в чергах на КПВВ, тому що, ви знаєте, там інколи відбуваються обстріли і не все там просто свободу пересування. Знову ж таки, це є певними фінансовими витратами для батьків, тому що потрібно приїхати сюди, звернутися до органів судової влади, розглянути позов про встановлення факту народження дитини, після цього з рішенням суду прийти до органів реєстрації актів цивільного стану і отримати свідоцтво про народження дитини українського зразка. Для отримання свідоцтва про народження необхідно звертатись до органів РАЦУ, якщо такої можливості нема, то до суду. Є відповідні партнери, які їх офіс перебуває у Мукачево, місто Мукачево Закарпатської області, партнери УВКБ ООН, які забезпечують, скажімо, підготовку документів до суду. І потім кінцевим результатом є рішення суду, яке є підставою документування громадянина свідоцтвом про народження, а в подальшому відповідно паспортом громадянина України. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то для отримання паспорту необхідна довідка, яка підтверджує їх статус, адже без паспорту особа втрачає право на реалізацію своїх громадянських, політичних, економічних та соціальних прав, окремо і на отримання освіти та медицини.